Олександр Пронько з Дніпропетровщини на Майдан в Київ приїхав ще на початку січня. Чоловік брав участь в самообороні Майдану, був на Грушевського, а 18 лютого, коли почалися бої, Олександр разом з іншими витягував поранених, аж допоки куля не влучила у нього самого. Чоловіка віднесли в Жовтневий палац. Постраждалих було так багато, що медики та волонтери не встигали надавати допомогу усім. Далі Олександра госпіталізували в 12-ту лікарню Києва. Там він перебував 2 доби. Після цього чоловіка привезли в Тернопіль. Помінялося відношення про людей. Те, що кулю отримав, взагалі не жалію. Я не планую якусь там реабілітацію, як тільки я почую, що я хоча б навіть з допомогою ціпка, палички можу передвигатися, я одразу їду в Київ, тому що в Києві воно мені як рідне все стало. Будете продовжувати, бо зараз Київ знову стоїть? Буду продовжувати і після розходу Майдану планую заселюватися в Києві. Кулю на виліт в коліно отримав і мешканець Кіровоградщини Анатолій. Він також боровся в Києві за свободу та стабільність в Україні. В Анатолія стріляли, коли він рятував своїх побратимів із сотні. 3 з них так і не дочекалися перемоги. 18 лютого їх вбили. Поранили на Інститутській. У мене цілі не було, там не захвачувати нічого, а просто виносить, вже витягувати ранених, убитих витягувати. І от я витягував, теж десь з готелю «Україна», тому що так більше ніде не було видно, ні снайпером, ні автоматчиком. Шкодувати не шкодую, головне, щоб це було не дарма все. Народ повинен контролювати це все, щоб нічого не повторилось такого, тому що багато пацанів полягло. За вільну Україну, за стабільність. Студента Київського національного університету, уродженця Вінниччини, 18 лютого під час нічного штурму Майдану влучило кілька осколків гранати. Хлопець втратив багато крові, в нього важка травма руки та плеча. Батьки В'ячеслава не на камеру кажуть, привезли сина на лікування саме в Тернопіль, аби вберегти його від правоохоронців, які безпідставно затримували усіх постраждалих в Києві. Якби в мене був вибір, повторити всі ці події, знаючи, що мене поранять, я все рівно пішов би. Я на Майдані з 21 листопада, з самого першого дня, активно тягнули цю революційну лямку і будую її тягнути і далі. Тому, оскільки адже ми йшли на Майдан революцію не просто так, а за дійсно ідеї, які варті того втілення. Я буду продовжувати працювати всіма доступними методами боротися за втілення цих ідей, за які поливав кров. Загалом в Тернопільській обласній університетській лікарні перебуває 10 поранених в Києві. Ще одна людина лікується стаціонарно. Стан постраждалих середньої важкості, каже головний лікар Василь Бліхар. На даний момент нічого хворим не загрожує, але треба розуміти, що це серйозна травма, це серйозна медична проблема, лікування їх. І говорити про наслідки тих пошкоджень зараз складно, тому що вони потребують реабілітації, відновлених оперативних втручань. Не так все просто. Ми не можемо прогнозувати в кожному конкретному випадку. Один пацієнт, який, наприклад, через 2-3 дні чи через 5 днів буде вже нормально себе почувати, може бути виписаний. Другий пацієнт буде потребувати етапних хірургічних втручань, реконструкцій. Постраждалі в Києві дякують активним тернополянам та лікарям, які допомогли їм. До нас ставились надзвичайно добре, з дуже великою увагою. Було багато відвідувачів, приносили гостинці, надзвичайно добре харчували. І, в принципі, про Тернопіль і в цілому про Тернопільську лікарню в мене залишаться надзвичайно приємні і хороші спогади.